Алейкум селям, Гульсум. Отже, зараз я знаходжуся біля кардіологічного відділення Феофанії, адже саме сюди сьогодні перевели колишнього політв'язня Едема Бекірова. І от поруч зі мною наразі стоїть його дружина Гульнара Ханум Бекірова. Саме в неї ми зараз і спитаємо, як же він себе почуває, найсвіжіші новини. Гульнара Ханум, селям алейкум. Розкажіть, будь ласка, як Едем Ага себе почуває наразі? Алейкум селям. Но, видимо, 7 числа немножко было такое состояние у него приподнятое, хорошее, но уже эти 2 дня, когда уже его обследовали несколько врачей, это были и невропатолог, вертебролог, уролог, приходили кардиолог 1, кардиолог-хирург, и сегодня после сдачи анализов и прохождения эхо, прохождения УЗИ сердца, сегодня его, это было принято консилиум, приняли решение, что его переведут, и вот перевели уже в кардиоцентр. На завтра на 9:30 запланирована коронография, и если коронография пройдет и будет видно, что нужно стентирование проводить, они будут проводить стентирование. Як Едем Ага сам почувається взагалі? Який настрій? Настрій добрий, слава Богу, да, настрій добрий, і вже він на батьківщині, він на Україні, настрій бодрий, він знає, що його сьогодні готують для того, щоб він став на ноги, і, дай Боже, далі буде продовжувати все робити для визволення наших хлопців. У нього ми 2 ночі були разом, і він розповідає про хлопців, розповідає, як життя було там. Тому сьогодні одна мета, щоб зробити для того, щоб звільнити наших хлопців, які сьогодні незаконно утримані в Російській Федерації за стінах в Сімферопольському СІЗО. Да. Гульнара Ханум, бажаємо заснаги Едема Ага. Отже, це була Гульнара Ханум Бекірова, дружина Едема Бекірова, колишнього політв'язня. Наразі у Феофанії лікуються 8 колишніх політв'язнів, а 3 із них – це Олег Сенцов, який відмовився від медичної допомоги. Станіслав Клих перебуває також у спецвідділі військового шпиталю. Ну і саме ці люди наразі окремо не в стінах Феофанії знаходяться.